Жителі Свалявської багатоповерхівки на свята залишились сам на сам зі складною ситуацією. На вихідні забило каналізацію, а комунальні служби у святкові дні не працюють. Довелось власними силами лагодити комунікації. ОСВБ не маємо, бо нікому зробити, тому що той, я вам повім таке, що у нас дом такий, що більшість старих. То одна жінка як сказала, старі не можуть, молоді не хочуть. Схожі випадки трапляються часто. У святкові дні аварійні бригади не працювали. Довелось покладатись на власні сили. Почало підтоплювати перший поверх. Ми зверталися до водоканалу, але у суботу. Але вони нам сказали, що до вівторка вони вихідні. Ніхто з аварійних служб, ніхто до нас не прийшов. Просто ми між людьми почали шукати майстра, щоб прийшов нам допоміг. І небайдужі люди з під'їзду нам допомогли. Тепер черпають воду із підвалу.